Останніми днями ця ділянка фронту за 25 кілометрів від Маріуполя – найбільш напружена. Знімальна група 5-го каналу дістається позиції українських захисників, користуючись нетривалим затишшям. Со вчорашнього дня було об'явлено безстрочне перемир'я на наших позиціях. Вот. Ну, сепаратисти без кінця обстрілюють по ночам. Тобто повисилась плотність вогню, конкретно в темне время суток. Під вечір все починається. Починається з крупнокаліберних пулеметів. Ну, потом подключается и РПГ, СПГ начинают работать, АГСом часто кроют. Когда они нас обнаруживают, начинают АГСом закидывать. Бійці спостерігають, як російські найманці ведуть вогонь з околиць окупованого села. Прикрываются домами мирных гражданских, и ну, мы наблюдали и не раз. То, что работают из населенного пункта. Как бы с позиции работает только стрелковое оружие, а уже крупнокалиберное работает с населенного пункта. На прицілі ворог тримає як позиції армійців, так і будинки мирних селян, які мешкають неподалік. Минулого тижня серед біла дня окупанти випустили по них десятки мін забороненого калібру. Ці 120-й міномети працювали. Порядка 40 мін було випущено по населеному пункту. От і на позиціях погиб наш сослуживець. Боєць із позивним «Лікар» закінчив три курси у Запорізькому медичному університеті. Але торік узяв академічну відпустку і підписав контракт зі Збройними силами. Мріє після закінчення війни повернутися до навчання. Хоче стати військовим медиком-інструктором. З учетом бойового опыта, я думаю, що, в принципі, можна буде стати інструктором і обучати молоде покоління, яке буде приходити. Весь час перебування знімальної групи 5-го каналу на вогневих позиціях було чутно поодинокі постріли. Це працювали ворожі снайпери, пояснили бійці. Їхній місцевий снайпер, скажімо так, пристрілюється і дає знати о себе, щоб лишній раз не висовували голову. Заїхали, по даним розвідки, група снайперів. В кількості 12-18 чоловік. За спостереженнями армійців, окупанти поводяться активно протягом 2 тижнів після чергової ротації. Але, отримавши адекватну відповідь, вгамовуються. Олена Уланова, Олег Коріни, Донецька область, 5-й канал.